Іншим, які вони кажуть. Дивіться, є ж пропозиція до вас, дивіться. Є така пропозиція. В рамках одного розпорядника коштів була рекомендація нашої комісії направити 300 тисяч на фінансування резервів там... Комунальні послуги. Щоб вони профінансувати там закупку матів, там, інвентарю спортивного, 300 тисяч. Тому ви сьогодні можете без рішення сесії терміново листа нам, або ми зараз вам кажемо, давайте зараз побудемо перенаправити 300 тисяч на фінансування трудових резервів сьогодні рішенням комісії. Є така пропозиція. Хто, колеги, нема заперечень, якщо ми сьогодні зараз 300 тисяч направимо туди, почекай, а 200, а 200 тисяч, давайте думайте, куди ще ви хочете перенаправити на спорт. Колеги, дивіться. Чому не використані кошти? Колеги, дивіться, в мене є пропозиція, ми спробуємо чітко потім рекомендації. Дивіться, розподілить кошти, забрати там, де ви не будете використати, де ви там 500 вас зависло, 300 тисяч направить, є рішення нашої комісії, на фінансування трудових резервів, на заходи щодо придбання спорту в інтерв'ю. Ставлю, хто, прошу підтримати, хто за, колеги, хто за? Будь ласка, давайте документи оформити проект, і все, пішов в перерозсудку. Наступне питання по бюджету, приймаємо бюджет з тими пропозиціями і рекомендаціями, які ми приймаємо. Це теж учесно, так? Учесть проєкт бюджету, обов'язково. Ставлю на слайд, хто за, колеги? Питання на сайті. Будь ласка, одноголосно, за? Рішення прийнято.